Центральний офіс одного з українських банків замінували у Луцьку. Вранці про вибухівку, за інформацією міліції, повідомила літня жінка. На цей час її особа вже встановлена і зараз правоохоронці вживають заходи до затримання. За попередніми даними, жінка може бути психічно хворою. Після повідомлення про замінування інспектори ДАІ відразу заблокували всі під'їзди до банку, а громадський транспорт пустили в об'їзд. Людей, які на той час перебували всередині будівлі, евакуювали. Уже за 5 хвилин на місце інциденту прибули працівники СБУ, газової служби, вибухотехніки, швидка і кінологи. Вибухівку шукали майже 3 години, однак нічого не знайшли. О 9:27 зайшла підозріла особа, далі нам поступив на ми цю інформацію отримали від органів внутрішніх справ близько 10-ї години. Як ви самі розумієте, це швидше за все був з самого початку чийсь невдалий, нехороший жарт, але враховуючи внутрішні постанови, мабуть, якісь відпрацювання органів внутрішніх справ, достатньо оперативно спрацювали, перевірили абсолютно усі приміщення. Зараз люди будуть приступати до роботи. Жінка була у приміщенні банку цього ж дня, де посварилася з персоналом, після чого і пролунав дзвінок про замінування. Проти неї розпочато кримінальне провадження. Жінці загрожує позбавлення волі від 4 до 8 років. Дзвінок було здійснено з мобільного телефону. Значить, телефон на даний час не працює. Дзвонила, телефонувала особа жіночої статі. На даний час нами вже дана. За кримінальним кодексом дана стаття передбачає, дана стаття є статтею 259 кримінального кодексу, умисне повідомлення про замінування або вибух і міра покарання від 4 до 8 років. Щодо алгоритму дій, алгоритм спрацював в повному обсязі. Ті заходи, які були здійснені спільно з працівниками обласної і міської міліції, співробітниками Служби безпеки, локалізували ситуацію.